Зеленський провів чергову ставку головнокомандувача. На засіданні проаналізували актуальну ситуацію на всіх ділянках фронту. Заслухали Буданова. Знаємо про всі плани ворога у найближчий період, йдеться в повідомлення. Президент наголосив, що обговорювали розробку ще якіснішої схеми розподілу озброєння та боєприпасів по підрозділах. Окрема увага новоствореним бригадам. Крім того, на ставці обговорювали питання налагодження виробництва ракет і боєприпасів вітчизняними підприємствами. 11-те засідання на авіабазі «Рамштайн». Резніков провів двосторонні перемовини з представниками США. Він пообіцяв, що наслідки досягнутих домовленостей відчує ворог. Нагадаю, на порядку денному стратегія на 2023 рік і поточні потреби ЗСУ. Зокрема, на «Рамштайні» мають обговорити посилення системи ППО України, одним з елементів якої є бойова авіація. Міністр оборони США Ллойд Остін під час виступу заявив, що з початку вторгнення Росії в Україну НАТО надала військову допомогу Україні на 55 мільярдів доларів. Апостроф ТВ слідкує за перебігом зустрічі. Оборонні відомства України та Естонії підписали меморандум про співпрацю. Олексій Резніков повідомив про підписання документа з естонським колегою Ганно Певкуром на полях засідання у форматі «Рамштайн». Ми підписали меморандум про співпрацю між українським та естонським Міноборони. Поглиблюємо співпрацю на основі спільних цілей – миру та безпеки для наших країн і всього континенту, написав Резніков у Твіттер. Канада оголосила про новий пакет допомоги для України. Його вартість оцінюють у 29 мільйонів доларів. Канадські партнери розповіли, незабаром в Україну поїдуть 40 снайперських гвинтівок Prairie Gun Works 50-го калібру та боєприпаси до них. Ще 16 радіостанцій для супроводу «Леопард-2». А також у рамках нового пакету допомоги зроблять матеріальний внесок у фонд НАТО для допомоги Києву у забезпеченні постачання палива. Західні партнери України підготували понад 60 тисяч бійців ЗСУ. Всі вони повернуться в Україну до кінця червня. Про це розповів депутат німецького Бундестагу від консервативної партії ХДС Родеріх Кізеветтер. Він підкреслив необхідність не лише зробити в себе українці відвоювали свою територію, але й підтримати їх моральний дух чіткими перспективами. А от міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус зауважив, що українці неймовірно швидко вчаться на всіх видах техніки. Зеленський прийняв запрошення на саміт НАТО у Вільнюсі. Про це повідомив генсек Альянсу. Єнс Столтенберг додав, що всі країни-члени НАТО погоджуються з тим, що Україна має стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Також він наголосив на важливості постачання літаків в Україну та забезпечення вже наявних літаків паливом, запчастинами, технічним обслуговуванням тощо. Нагадаю, анонсований саміт у Вільнюсі відбудеться 11 та 12 липня. Служба безпеки України затримала двох рятувальників ДСНС, які перейшли на сторону росіян під час вторгнення на Київщині та підпалили пожежну частину в селищі Іванків на вимогу окупантів. Про це повідомили у прес-службі СБУ. Зломисниками виявились двоє посадовців 41-ї державної пожежно-рятувальної частини головного управління ДСНС у Київській області. Під час окупації Вишгородського району вони підтримали російських загарбників і запропонували їм свою допомогу. Після підпалу підозрювані вказали окупантам на трьох осіб, які намагалися ліквідувати пожежу. Росіяни взяли їх в полон та катували. Зрадникам обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Триває розслідування. Нову українку обстріляли з градів, Богоявленку з артилерії, а по Причистівці гатили запалювальними боєприпасами. Очільник Донецького ВА Павло Кириленко відзвітував, як пройшла доба в області. Зокрема, зафіксовано поодинокі обстріли старої частини Авдіївки. На Горлівському напрямку одна людина загинула у Часовоярській громаді. Костянтинівку обстріляли з С-300. Обійшлося без жертв. У Бахмуті та Турецькій громаді пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. Ворог 75 разів обстріляв 18 мирних населених пунктів Запоріжжя, 3 авіаційні удари, 4 атаки БПЛА, 2 обстріли з РСЗВ та 66 артилерійських, повідомили у Запорізькій ОВА. Зруйновано 15 цивільних об'єктів, житлові будинки та квартири, господарчі споруди, гаражі, складські приміщення освітнього закладу. Паша «Мерседес» залишається під цілодобовим домашнім арештом. Київський апеляційний суд відмовив задоволені клопотання адвокатів митрополита Павла змінити запобіжний захід. До 30 травня екс-намісник Києво-Печерської лаври буде з електронним браслетом на нозі сидіти вдома. Пересадковий квиток у столичному транспорті. Мер Києва Віталій Кличко підтримав петицію щодо впровадження системи одноразової оплати на різний громадський транспорт у столиці. Щоправда, тривалість такого квитка – 90 хвилин. Автор петиції, яка набрала необхідну кількість голосів, переконаний, що впровадження такого квитка дозволить жителям міста діставатись до пункту призначення за оптимальну вартість.